Я надаю слово Ольга Богомолець, будь ласка. З місця. З місця. Шановні колеги, прошу вас підтримати внесення правок до цього закону, які пов'язані з посиленням відповідальності за вживання алкоголю на передовій. Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є і бойові, і санітарні втрати, які пов'язані з вживанням алкоголю. Внаслідок цього погіршуються наслідки бойової психічної травми, які приводять до інвалідизації. Тому на сьогоднішній день законом заплановано було штрафні санкції, які ви можете використовувати комбат в розмірі 100 гривень. Відповідними правками ми збільшуємо можливість командирів військових частин нести відповідальність і отримувати ті штрафні санкції, які можуть бути покладені на тих бійців, які зловживають алкоголем. Тому прошу вас підтримати ініціативу Комітету охорони здоров'я і мою особисту, в тому числі вона погоджена з Міністерством оборони, про що є відповідні листи на комітет.